В мерії триває засідання комісії. Розглядають план щодо протистояння вірусним інфекціям. З Миколаївського аеропорту скасовано рейси в Шарм-ель-Шейх через коронавірус. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! У Миколаївській міській раді триває засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, де розглядають план заходів щодо профілактики і попередження захворювання на вірусні інфекції. Нагадаємо, сьогодні Кабінет міністрів ввів карантин в Україні в зв'язку з поширенням коронавіруса в світі. Карантин триватиме з 12 березня до 3 квітня. Він передбачає закриття навчальних закладів, заборону масових зібрань понад 200 осіб. Це стосується і спортивних заходів. Ті заходи, які можуть тривати без глядачів, депутати Верховної Ради вирішили залишити. Закриті авіасполучення з деякими країнами. Відсьогодні з Миколаївського міжнародного аеропорту компанія JoinUp скасувала вильоти до Шарм-ель-Шейху через поширення коронавіруса. На всі інші напрямки – без змін. Інформацію підтвердив директор Миколаївського аеропорту Федір Барна. Ситуація з коронавірусом. Ви ж бачите, що карантин скрізь падає попит, тому що Єгипет уражений. У нас в країні вводять карантин, в місті Київ карантин об'єднаний до кінця травня, до кінця березня. Тому так, це на розвиток авіакомпанії туроператор. З іншими вилітами все гаразд. Ми поставили питання перевізнику, чекаємо відповіді. Сьогодні о 15:35 в Центральному районному суді продовжилось засідання щодо обрання запобіжного заходу для водія рейндж-роверу Дмитру Прокопенко. На засідання з'явився підозрюваний Дмитро Прокопенко, його адвокати. Справу слухає суддя Світлана Гречана. Зазначимо, засідання було перенесено у зв'язку з клопотанням прокурора Аліни Жиганурової про допит медиків, які підписують результати аналізів. Нагадаємо, 24 лютого на розі проспекту Центрального і вулиці Московській зіштовхнувся автомобіль Range Rover та маршрутка. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пасажирка маршрутки померла в кареті швидкої допомоги. Скорочення видатків, покращити якість та збільшити прибуток. Частина депутатів Миколаївської міської ради перевірили комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» щодо розтрати бюджетних грошей. Практично ми хочемо сьогодні при тих виділених грошах, яке сьогодні отримує підприємство, перше, щоб вони ефективно використовувалися. Друге, щоб вони за рахунок дохідної частини були скорочені, відповідно звільнилися мільйонів хоча б 40-50 на якісь інші потреби, може навіть цього підприємства. І ось цього стратегічного шляху на підприємство ми сьогодні не бачимо. Ініціатива повинна йти від підприємства, виходити на комісію, після цього на наступну комісію і на сесію. Тоді буде результат, але без голослівних заяв. Група людей, яка загордилася ось цих ось, я навіть не знаю, як їх назвати, щоб не образити нікого, тому що вони всі депутати, вони люди. Вони ж потім, коли це все закінчиться, ці вибори і так далі, вони потім прийдуть і скажуть, слухай, ну ти ж розумієш, це так треба було. Представники Асоціації міст України з усіх регіонів зібралися на національний прес-клуб «Реформ», щоб обговорити реалізацію реформи місцевого самоврядування в Україні та плани на 2020 рік. Заступник міністра розвитку громад та територій України В'ячеслав Негода презентував план заходів уряду щодо реалізації реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Говорить, з вересня 2019 року утворено на 42% більше громад, ніж за відповідний період у 2018 році, а саме 78. У 2020 році 174 громади перейдуть на прямі міжбюджетні відносини. У нас сьогодні обговорюється ця реформа вже в контексті, як правильно зробити громади, щоб в майбутньому вони стали дієздатними, спроможними, щоб були потужними. Ніхто вже сьогодні не заперечує тої тези, що не потрібно цього робити, щоб залишити так, як було. Відповідно до перспективного плану формування територій громад, Миколаївщину розділять на 52 громади.
Зараз цей перспективний план. Зараз цей перспективний план вже погоджено. Тобто пропозиції по перспективному плану погоджені з усіма міністерствами, які погоджують розпорядження Кабінету міністрів. Це Міністерство інфраструктури, Міністерство юстиції. На теперішній час готовий проєкт розпорядження, за яким перспективний план, чекаємо, буде затверджений. Які критерії оцінки рівня спроможності громади зазначені у методиці формування спроможних територіальних громад? Йдеться про чисельність населення, частку місцевих податків та зборів, площу території, чисельність учнів та індекс податкоспроможності. Заступник міністра розвитку громад та територій України В'ячеслав Негода виокремлює два основних. Прохідні показники, щоб стати об'єднаною громадою і визнати її в майбутньому спроможною є, назвемо їх, два основних. Перше, територія має бути цілісною, тобто вона не повинна бути розірваною. Другий показник – це кількість дітей шкільного віку – 250 і дошкільнят – 100. Ось два основних показники. Якщо це є, то в нас немає підстав таку громаду не пропускати і не вважати спроможною. На Миколаївщині є громади, які відповідають не усім зазначеним критеріям, говорить Юлія Забродкіна. Прораховували, можу сказати, що у нас в Єланському районі є Калинівська сільськрада, вона в нас слабенька. Вона не може достатньо спланувати фінансовий ресурс для того, забезпечити, щоб всю видаткову частину, яку необхідно зараз проводити. Тобто вона не може збалансувати видаткову частину з доходною частиною. Тому є проблеми в нарахуванні заробітної плати, треба робити відповідні заходи, щоб переглядати ті видатки, які вже заплановані, щоб можна їх було спрямовувати на ці ж захищені статті видатків, щоб не допустити кредиторську заборгованість. Для завершення головного етапу реформи самоврядування в Україні у 2020 році необхідно внести декілька змін до Конституції, говорить В'ячеслав Негода. Таких 7 головних кроків нам потрібно зробити. Тобто зараз ми чекаємо, що парламент прийме закон вже в другому читанні, ми його називаємо 2653, який передбачається, дасть можливість уряду затверджувати адміністративні центри і межі майбутніх громад на основі тих перспективних планів, які ми зараз готуємо до затвердження вже на 100% на всю територію кожної області і України. Міністерство розвитку громад та територій України звертатиметься до парламенту щодо прийняття низки законів, необхідних для реалізації реформи самоврядування. Ми вже сьогодні над тим працюємо, над концепцією законів про місцеве самоврядування. І поки що ми називаємо державних адміністрацій або системи виконавчих органів, які мають бути на рівні областей і субрегіональному рівні. Цих два основних закони, звичайно, там і податковий, і бюджетний кодекс для того, щоб ми врахували новий адмінтерустрій і з 1 січня 2021 року перейшли на нові відносини. Ну і ряд інших, ціла низка, там сотні інших підзаконних актів, які мають бути прийняті на рівні уряду для того, щоб все це реалізувати. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. І це були всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19:00. Побачимось.